Телеканал СТБ разом з Українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо історію людей, які потребують вашої допомоги. Що відчувають медики, на чиїх руках умирають вояки на фронті, знають лише вони. Доброволиця медсестра Лада знає. Нещодавно закінчила в столиці і курси від західних парамедиків медсанбат. І тепер знає, без спецрюкзака, у якому є все, ніяк на фронті. Але наплічників катастрофічно мало. Допомогти вже зараз можете і ви. Її робочі будні на межі життя та смерті. Лада – медсестра батальйону «Айдар». У червні скінчила медичний коледж і поїхала в АТО за покликом серця. Бачила усі жахіття війни. Відірвані кінцівки та понівечені тіла. Говорить, найстрашніше, коли боєць ще живий, а ти усвідомлюєш – це ненадовго. Коли розумієш, що травми несовместимі з життям, коли розумієш, що жити йому залишилось на лучшому випадку час. Дійсно тяжело, особливо, коли це молоді хлопці і розумієш, що... У них ще вся життя, походу, повинна була бути впереді, по суті, а її вже нету, не буде. Лада повернулась у Київ, записалась на курси для медиків «Медсанбат». Це проєкт Віктора та Олени Пінчук з підготовки лікарів, які рятують бійців на Сході. Лада отримала ось такий тактичний наплічник. У ньому є все, аби врятувати життя солдата, поки його везуть до шпиталю. Лада із жахом згадує, як у серпні один боєць загинув, бо не було чим надати першу медичну допомогу. Якби тоді у неї був такий медичний рюкзак, можливо, хлопець вижив би. Ми довезли до госпіталю, ще хвилин 40 він там прожив, а потім все. Молодий парнішка, 21 рік. Тому, я ж кажу, чим більше ми вміємо, знаємо, чим більше у нас хороших, правильних медикаментів і обладнання, ну, тим реально більше наших мальчишек шансів вижити. Курси медсанбату пройшли вже понад 8 сотень медиків. Наплічників, які рятують життя, на усіх катастрофічно не вистачає. Допомогти зібрати лікарів в АТО вже зараз можете і ви. На сайті Української біржі благодійності стартував збір коштів на тактичні наплічники. Варто обрати проєкт «Медсанбат» і лише одним кліком пожертвувати, скільки зможете. Вартість одного зібраного рюкзака – понад 9 тисяч гривень. Наша з вами можливість – це приобщитися і допомогти, щоб було передано максимально велике кількість цих рюкзаків. Кожна гривна – це якесь медицинське, або це може бути лікарство, або це може бути якісь і носилки, навіть, які допомогуть винести раненого з поля бою з опасної зони. Це той шанс на життя, которая позволяет этим людям вернуться к мирной жизни, а всем нам мирно жить. Невдовзі Лада повернеться на фронт. Вона вже знає і вміє більше, ніж раніше. Говорить, з тактичним рюкзаком перемагати смерть буде значно легше. Ну, от у мене якісь свої обов'язки, своє чувство довга. Дати шанс оказати допомогу як можна більшому кількості хлопців. І чим більше буде там медиків, і благодаря курсам, більш грамотним медикам, ну, тим більше шансів у хлопців вернутися живими. Олексій Сімаков та Євген Ткаченко. Програма «Вікна СТБ».